відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини». Сьогодні ми підготували для вас топ-5. Перший з них присвячений найпопулярнішим за останній час тваринам, які стали справжніми зірками інтернету. На п'ятому місці дві пухнасті овечки, які стали постійними відвідувачами одного із кафе у Сеулі, Південна Корея. Такий маркетинговий хід власники закладу громадського харчування зробили для того, аби привабити якомога більше клієнтів. Тим паче, що 19 лютого настає рік вівці за китайським календарем. Більшість відвідувачів кажуть, що тепер їм не обов'язково їхати в зоопарк, аби поглядіти на кучерявих тварин. Можна просто завітати і в кафе. Четверта сходинка. Пожежні з округу Сакраменто, що в Каліфорнії, США, врятували кобилу, яка застрягла у ванні. Вони разом з родиною власника тварини зуміли звільнити невдаху лише через 25 хвилин після того, як вона опинилась в пастці. І хоча кобила пережила сильний стрес, одразу ж після порятунку вона весело загарцювала та побігла до свого табуна. Чим саме зацікавила порнокопитну невеличка ванночка, не зрозуміло. Проте господарі ранчо про всяк випадок забрали посудину подалі від тварини. Можливо, щоб задовольнити інтерес кобили, їм доведеться встановити на тому ж місці щось більш за розмірами, наприклад, джакузі. Третє місце. Працівникам берлінського зоопарку довелося терміново вивчати основи догляду за новонародженими, а саме одягати підгузки, годувати з пляшечки молоком та заколисувати. А все через те, що від новонародженого дитинча орангутанга відмовилася його мама. Малечу на ім'я Рікі працівники не кинули на призволяще та почали доглядати самотужки. Друге місце дістається 14-річному полярному ведмедю із зоопарку в Сан-Дієго, якому одягнули спеціальний ошийник. Вагою 2,5 кілограми пристрій оснащений акселерометром, який 16 разів на секунду записуватиме дані про три види руху – вгору-вниз, збоку-вбік та назад-вперед. Після цього науковці будуть порівнювати ці дані із відеороликами за участю арктичних ведмедів у дикій природі. Завдяки цьому вчені сподіваються отримати значно більше інформації про поведінку цих тварин. Золото дістається надзвичайно рідкісній павукоподібній мавпі – коаті, яка, імовірно, з'явилася в одному із садів Південної Англії. Зафіксувала її на фото і відео одна із відвідувачів Анна Шерер, яка спочатку думала, що перед нею собака. Проте, коли жінка побачила, що звір помчався на дерево, одразу зрозуміла, що це зовсім інша тварина. Натомість захисні організації заявляють, що ця істота може бути простим медведиком. Достеменно ж відомо те, що зазвичай коати живуть у тропічних лісах у Центральній та Південній Америці, та раніше в Англії не були помічені. Наступний топ-5 про незвичні винаходи – від роботів до кайфувальних апаратів. П'яте місце. Музичне пульсуюче серце з'явилося на Нью-Йоркській площі Таймс-сквер напередодні Дня Святого Валентина. На кожному боці скульптури знаходиться по два барабани, також тут присутній ксилофон і духові інструменти. Окрім цього, розробники доповнили свою інсталяцію світлодіодами, які пульсують вогнями із середини серця. Автори інтерактивної скульптури кажуть, милуватися витвором жителі Нью-Йорка зможуть до 8 березня. Четверта сходинка. У штучну шкаралупу вчені помістили ембріон віком 17 днів. Приблизно за 3 дні до того, як курча повинна вилупитися. Все для того, аби побачити, як цей організм розвивається на початкових стадіях. Виготовили замінник шкаралупи вчені з університету Цінхуа в Пекіні. Він складається з м'якого органічного полімеру на основі силікону, який зберігає форму справжньої шкаралупи, але при цьому повністю прозорий. Вчені сподіваються, що їхній винахід отримає практичне застосування в ранній діагностиці. Статті захворювань і генетичних експериментах.
Третє місце. Як отримати кайф від какао-бобів, придумав бельгійський шоколад'є Домінік Персоне. Для цього сконструював спеціальний пристрій, за допомогою якого можна вдихати порошкоподібну суміш із цієї продукції. Підібрати правильне співвідношення сортів какао в нього вийшло не одразу. Окрім цього, порошок сам по собі був надто сухим, тож шоколад'є довелось підбирати ще й додаткові компоненти, аби суміш стала хоча б трохи в'язкою. Вперше Домінік Персоне, так би мовити, протестував своє ноу-хау на вечірці Rolling Stones. Однак він і не підозрював, що його винахід стане дуже популярним та вийде за рамки рок-н-рольної тусовки. Як результат, за 7 років продаж поціновувачі екзотики придбали у нього 25 тисяч таких какао-кайфувальних машин. Цікаво, що на цю розробку інженера надихнув виріб, яким користувався його дідусь, коли нюхав тютюн. На другому місці – безпілотні літальні апарати, які витіснили офіціантів. Таке нововведення має запрацювати в одному з сінгапурських барів до кінця 2015 року. Власники закладу вирішили зробити ставку на дронів через недостатню зацікавленість людей працювати у цій галузі. Причина – невисокі зарплати в точках громадського харчування. Натомість дронам потрібно лише заряджати акумулятори, а також мати постійний зв'язок із сервером. Звідти вони керуватимуться комп'ютерною програмою. Орієнтуватися ж у просторі роботи-офіціанти будуть за допомогою інфрачервоних датчиків. Крім того, кожен з них комплектуватиметься камерами, а гвинти будуть захищені решітками. Однак навіть попри таке ноу-хау, дрони не зможуть повністю замінити офіціантів, оскільки здатні лише доставляти їжу. А розставляти страви все одно доведеться людям. А золото дістається чотирилапому роботу із назвою Spot, якого продемонструвала американська інженерна компанія Boston Dynamics, що спеціалізується на робототехніці. Порівняно зі своїм великоваговим попередником із назвою Big Dog, автономний Spot-робот відрізняється меншою вагою, близько 70 кілограмів, набагато більшою маневреністю і плавністю пересувань. Також новий робот здатний пересуватися у закритих приміщеннях із перешкодами, підніматися сходами та з легкістю проходити вже традиційний тест на стійкість при поштовху ногою збоку. Велика дорога часто густо приховує безліч небезпек, однак окрім них там можна знайти і чимало кумедних та нестандартних пригод. Тож наступний топ-5 про пригоди на автошляхах. На п'ятому місці епічне та розважальне відео про те, як треба відпочивати з хлопцями під час нічних поїздок по місту. Герої ролика своєю дивакуватістю запроваджують нову моду на відпочинок, роблячи його дійсно унікальним. Де Сбербанк? Таке питання ставили перехожим озброєні люди в масках, їдучи в автомобілі. А Сбербанк де знаходиться? Ролик-розіграш зняли винятково для того, щоб подивитися на реакцію тамтешніх мешканців. Такий простий, але водночас креативний сценарій справедливо отримує четверте місце нашого рейтингу. Бронзу нашого чарту отримує сюжет «Сп'яніли правосуддя», знятий на відеореєстратор учасника подій у ролику. Працівник російської поліції, знаходячись у нетверезому стані, так би мовити, вишивав по сільській вулиці. На прохання водія звільнити проїзд представник органів не зреагував, що в результаті спричинило бійку з ініціативи водія. Під час неї горе-поліцейський погрожував зброєю та все одно опинився у кучугурі. Врешті-решт питання, хто більше винен у цьому інциденті, залишається риторичним. Друге місце дістається сп'янілому священнику, який на своєму респектабельному позашляховику спровокував аварію та намагався втекти з місця ДТП. У момент затримання він лаявся та погрожував журналістам зброєю. Служитель церкви акцентував увагу на своїх зв'язках, проте не уточнив, з ким саме із святих. Окрім цього, він вигукував, що його затримання є гріхом. Натомість правоохоронці знайшли в його автомобілі 3 мільйони рублів та пляшки з алкоголем. Ось ще один яскравий приклад російської псевдодуховності. Редактор
На першому місці – російське ГТА на дорозі або як вирішувати дорожні суперечки лопатою. Здавалось би, звичайна ситуація для автомобілістів, але водій срібної Тойоти вирішив наздогнати та піти на таран водія зеленого мінівена. Крім цього, як ще один вагомий аргумент своєї правоти, водій використав ніж, але отримав достойну відсіч. Що саме не поділили кермувальники, для глядачів залишається загадкою. Відеоролики з диваками в інтернеті ніколи не вичерпуються, поповнюючись новими любителями екстриму та безглуздих витівок. Тож пропонуємо вашій увазі наступний топ-5. На п'ятому місці – купання з рибками. Здавалось би, акваріум з рибами в супермаркеті – не найкраще місце для купання. Але герой нашого сюжету вважає інакше та руйнує стереотипи поведінки в магазині, живучи за принципом «роби, що хочеш». Вражає не стільки його вчинок, як спокій у спілкуванні з охороною та очікування приїзду поліції. На четвертій позиції – звичайні хлопці з Росії, які вирішили випробувати свій автомобіль на прохідність в незвичайних умовах. Сподіваючись на успіх під час риболовлі, вони знімали все це на камеру. Окремо варто звернути увагу на коментарі під час відео, коли хлопців хвилює не машина, що потопає, а риба, яку раніше зловили та тримали в салоні авто. Ой, риб пожалуйста. Чим думав та на що сподівався водій позашляховика, коли впевнено і націлено заїжджав у ставок, можна тільки здогадуватися. Ви хоч глибину перевірили? Третя сходинка. В мережі з'явилося відео новорічного святкування поліцейських у Росії. Замість петард та салютів вони використали вогнепальну зброю, тим самим добряче налякавши мешканців міста. Питання, чи понесли вони покарання за своє небезпечне святкування, залишається відкритим. На цьому відео ми можемо побачити, наскільки неймовірні дивакуваті та небезпечні витівки здатна робити людина. Заради того, щоб здивувати своїх друзів та здобути популярність на Ютубі, водій не тільки нехтував власною безпекою, але махнув рукою і на пасажирів. Перше місце. Фанат коміксів відрізав частину свого носа, аби бути схожим на улюбленого героя. 37-річний венесуелець Генрі Родрігес, або як він себе називає, Деймон, яскравий прихильник червоного черепа, персонажа фантастичного всесвіту Марвел. Чоловік, окрім зміни свого носа, покрив обличчя татуюваннями, імплантував під шкіру кілька шипів, а також зробив спеціальні ін'єкції для чорноти своїх очей. Тепер Генрі збирається змінити форму вилиць, щік та підборіддя за допомогою силіконових імплантів. Потім він збирається повністю зататуювати обличчя червоним кольором для максимальної схожості з героєм коміксів. Незважаючи на всі названі причуди, Генрі Деймон одружений та виховує дитину. Наступний топ-5 присвячений дозвіллю, зокрема фестивалям та відпочинку. Крижані персонажі «Зоряних воєн» стали центром уваги 66-го японського сніжного фестивалю. Захід відбувається щорічно з середини минулого століття, залучаючи сотні тисяч туристів з усього світу. Загалом на фесті у місті Саппоро автори представили більш ніж 200 крижаних композицій і скульптур. Окрім витесаних фантастичних персонажів, одними з найбільш вражаючих творінь стали крижані копії храму Синь-Тянь в Тайбеї і Манільського кафедрального собору. Відвідувачів фестивалю із назвою «Юкі Мацурі» чекає також традиційний міжнародний конкурс на найкращу скульптуру зі снігу та льоду. Цього року в ньому візьмуть участь 12 команд з Австралії, Малайзії, Фінляндії, Південної Кореї та інших країн. Завданням учасників буде за 20 годин втілити свій задум, використовуючи крижаний куб. Відомо, що австралійці планують виготовити скульптуру коали, що займається серфінгом, а команда Малайзії обіцяє вирізати складну фігуру воїна одного з племен тропічного острова Борнео. Четверте місце. Колишню резиденцію Наполеона виставили на торги. 74-кімнатний палац в італійському місті П'ємонт продають за 5 мільйонів 600 тисяч євро. Віла включає в себе основну будівлю у формі літери П, а також споруду у формі літери Г. Перша, яка зараз є готелем, розташовується на площі в 24 гектари і має 74 кімнати, серед яких 13 спалень, 9 ванних і приватна каплиця на 30 осіб. Друга будівля, що має 62 кімнати, нині не експлуатується.
У Венеції відбувся політ ангела в рамках масштабного карнавалу на площі Сан-Марко. Насолодитися видовищем сюди прийшли десятки тисяч туристів, а відкривала свято 19-річна студентка, переможниця конкурсу краси. Їй і дісталася роль ангела. Вбрана в карнавальні шати, вона за допомогою технічних засобів злетіла із високої вежі до учасників заходу, надсилаючи усім повітряні поцілунки. Венеціанський фестиваль вперше пройшов у 11 столітті, ставши відтоді традиційним. У ці дні люди одягали маски, стаючи один для одного невпізнаваними. Містяни веселилися та насолоджувалися життям аж до Великого посту. Традиція обірвалась у 18 столітті, проте у 1979 році відродилась. Друга сходинка. Російський шоумен та учасник Comedy Club Гарік Харламов зірвав джекпот в одному з казино Латвії. Таким чином гуморист став багатшим на 317 тисяч євро. За словами самого Харламова, він прибув до Латвії у справах і зайшов у казино для того, щоб гарно провести час. Шоумен каже, що виграні гроші він потратить на погашення іпотечного кредиту. Перше місце. 1576 сходинок долали учасники 38-го нью-йоркського забігу, аби потрапити на верхівку Empire State Building. У старті взяли участь 220 атлетів зі всього світу. Першими на найвищий 86-й поверх дісталися німець Крістіан Рідель та австралійка Сюзі Волшем. Жінка стала переможницею в шосте, здолавши дистанцію за 12 хвилин 30 секунд. Наступний топ-5 присвячений вуличним талантам. Ми розпочинаємо наш чарт із сюжету, який доводить, дух лідера гурту Нірвана Курта Кобейна живий і досі. Маючи з собою лише гітару і неабиякий голос, вуличний артист немов занурює оточуючих в епоху та атмосферу часів слави рок-колективу. Отже, маємо можливість насолодитися схожим виконанням пісні та поринути у спогади. Четверту сходинку рейтингу посідають бродячі співаки Девід енд Шекіна. Вони називають себе частиною руху «Люди любові». З 2005 року займаються паломництвом та подорожують по світу у пошуках істини буття. Пілігріми не мають власного дому, ведуть аскетичний образ життя та використовують свою гітару і пісні як інструмент розповсюдження добра і любові. Попри своєрідний стиль життя, вони мають свій сайт, а також прихильників. У кожній своїй пісні намагаються донести до людей певну свою ідею, тим самим змінити світ на краще. Третє місце нашого рейтингу посідає ролик з барабанщиком по відрах. Ще один приклад того, що якщо людина музично талановита, то відсутність інструментів для неї не проблема. Своєю майстерною грою на відрах він не поступається звичайним барабанщикам. Крім цього, він професійно враховує акустичну спроможність кожного відра та тримає музичний ритм протягом всього виступу. Срібло нашого чарту отримує звичайний чоловік з незвичайним голосом. На перший погляд нічим не примітна людина всією глибиною і силою свого голосу викликає бурю емоцій у слухача. Так звичайний вуличний співак бере за душу своїм виконанням відомої пісні сильніше, ніж деякі виконавці на естраді. Перше місце дістається талановитому вуличному художнику. Особливістю його картин є надзвичайний метод і короткий час виконання. Так, звичайним балончиком із фарбою та будівельними інструментами в якості трафарету він створює справжні шедеври мистецтва за декілька хвилин. Кожен охочий може купити картину одразу після її створення за $20. Ціна таких витворів мистецтва доволі символічна для такого видатного майстра. Музичні несподіванки. Таку назву отримує наш наступний топ-5. З ним ви гарантовано отримаєте порцію гарного настрою. П'ять
п'ята сходинка. Володимир Путін добряче здивувався та розчарувався, коли в Єгипті під час офіційного візиту його зустрічали не зовсім справжнім гімном Росії. Каїрський оркестр не потрапляв у ноти, коли виконував перед главою РФ головний музичний символ цієї країни. У соцмережах інтернет-користувачі жартують, що насправді це був не гімн Росії, а похоронний марш. На четвертому місці Андрій Макаревич, лідер гурту «Машина времени», який записав нову пісню про анексію Криму Росією. В іронічній формі він звертається до уявного співвітчизника, запитуючи, що йому дало насильне приєднання півострова. Налей, скажи мені, ну що за херня? Год промчався, і що з нами стало? У тебе ж самого, під Херсоном родня. Ну чого тебе там не хватало? Також в пісні звучить фраза «Тільки-тільки спокійно зажили в країні, як країни здалося нам мало. І тепер я в лайні, ти в лайні, все в лайні. Ну чого тобі, брате, не вистачало?» Бронзу отримує фронтмен гурту «Ленінград» Сергій Шнуров, який написав нову пісню «Сміття», що підірвала інтернет. Трек присвячений його співвітчизникам, які захищають політику Кремля у глобальній павутині. У ролику Шнуров сидить з гітарою на кухні і співає від імені інтернет-коментаторів про перемоги Росії. Йому опонує вокалістка Аліса Вокс-Бурмістрова. Здесь не може бути ошибок. Ошибается пусть враг, он как змей хитерый гибок. Он распространяет мрак, а мы хуй только светом. Из любви и доброты, а те, кто не уверен в этом, пусть закроют свои рты. Вона й виконує ключову фразу «Ти все Росію прославляєш, а краще б сміття виносив». Кліп оприлюднили 6 лютого. За 5 діб він зібрав більш ніж 1,5 мільйона переглядів на Ютуб. Ну да. А лучше мусор выносил. На другому місці екс-вокаліст гурту «Ляпіс Трубецької» Сергій Міхалок, який переспівав новий хіт про Путіна. Замість прізвища президента Росії він використав слово «пудель», чим добряче розважив інтернет-користувачів. Нагадаємо, нещодавно російська співачка Машані записала кліп «Мой Путін», який став хітом мережі та був висміяний в коментарях. Саме на нього Міхалок і написав свій кавер. Мой пудель, мой милий пудель, возьми мене з собою. Хочу я бути з тобою, мой пудель. А золото в музичних несподіванках отримує український далекобійник Вадим Дубковський, відомий своїми хітами про Путіна, який записав свій черговий шедевр. Називається трек «Довга пісня про швидкий кінець». У ній голосистий кермувальник висловив своє бачення з приводу того, що чекає російського лідера найближчим часом. На палатке Рчина Евпатории, надеясь стать Владимиром Таврийским, да только ты останешься в истории, хуй российским, хуй российским. Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску «Інтернет-новини».